Вітаю вас в ефірі спільний проект телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» та 7-го телеканалу програма «На варті». Про головні події в житті України та її Збройних сил дивіться далі. Президент, Верховний головнокомандувач Збройних сил України Петро Порошенко провів зустріч з виконуючим обов'язки командувача Військово-морських сил Збройних сил України генерал-лейтенантом Ігорем Воронченком. Глава держави згадав події дворічної давнини, коли генерал Ігор Воронченко проявив мужність та вірність військовій присязі під час незаконної анексії Криму російськими агресорами та робив усе можливе для збереження військової техніки і виведення особового складу своєї частини на материк. Президент наголосив на необхідності приділити особливу увагу тим морякам та членам їх родин, які залишилися вірними українській військовій присязі і вийшли з Криму. І підкреслив, що Військово-морські сили України для нього, як Верховного головнокомандувача, залишається одним з перших пріоритетів. Президент особливо відзначив важливість повернення Одесі статусу морської столиці України та якомога скорішого облаштування штабу Військово-морських сил України в нашому місті. Того ж дня перший заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України генерал-лейтенант Ігор Колесник представив генерал-лейтенанта Ігоря Воронченка керівному складу командування Військово-морських сил Збройних сил України. У Міністерстві оборони України триває робота щодо удосконалення законодавства про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей. Про це під час брифінгу повідомив директор Департаменту соціальної та гуманітарної політики Міністерства оборони України полковник Валентин Федічев. За його словами, наразі триває робота над впровадженням виплати компенсації за піднайом жилого приміщення для військовослужбовців за контрактом, а також щодо надання військовослужбовцям грошової компенсації за невикористану щорічну основну відпустку та надання відпустки трьома частинами замість двох. Крім того, у Міністерстві оборони працюють над удосконаленням порядку надання статусу учасника бойових дій. Міністерство оборони ініціює розробку постанови Кабінету міністрів України, яка повинна впорядкувати грошове забезпечення, враховуючи досвід країн НАТО, повідомив заступник директора Департаменту фінансів Міністерства оборони України полковник Сергій Галімський. За його словами, на сьогодні частина основних видів грошового забезпечення українського військовослужбовця складає лише 15% від суми грошового утримання. Решта 85% – це додаткові види грошового забезпечення. Практика ж провідних країн світу передбачає частку основних видів грошового забезпечення на рівні не менше 70%. Тому проєкт постанови передбачає збільшення посадових окладів і окладів за військовим званням, а також скасування близько 15 додаткових видів грошового забезпечення. Наступним етапом передбачається встановлення прямої залежності розмірів грошового забезпечення військовослужбовців від затвердженої в державі мінімальної заробітної плати. Також заступник директора Департаменту фінансів Міністерства оборони України повідомив, що з 1 січня 2017 року протягом 4 років планується провести поетапний перерахунок пенсій військовослужбовців. На рейді порту Одеси пройшло навчання і затримання та догляду судна-порушника. За таким сценарієм відбулися навчання військових моряків та прикордонників у Чорному морі. Тактику затримання відпрацьовували моряки судна розмагнічування «Балта». У тренуваннях на морі брали участь кораблі та катери військово-морських сил та Одеського загону морської охорони Державної прикордонної служби України. За легендою навчання, військові моряки разом з прикордонниками виявляють у морі судно, яке порушує режим судноплавства. На запити військових ніхто на судні не реагує. Приймається рішення зупинити судно-порушник та провести огляд. З борту судна розмагнічування «Балта» опускають на воду швидкісний катер з доглядовою командою. Роль порушника виконує санітарний катер Військово-морських сил України «Сокаль». Зупинивши судно, доглядова команда штурмовим способом висаджується на борт, долаючи опір моряків, котрі не бажають йти на контакти взаємодію.
Під час прискіпливого огляду умовного порушника доглядова команда виявляє контрабанду, запаковану в ящики. Після встановлених процедур перевірки екіпаж підозрілого судна беруть під відповідний контроль, а сам катер відбуксировують до причалу. Катер прибув з навчань, де приймав участь в епізоді «Суднопорушник», де відпрацьовувалися елементи догляду та буксирування в порт бойовими кораблями Військово-морських сил. Виконавши всі поставлені командуванням Військово-морських сил України завдання, військово-моряки повертаються до місця постійної дислокації для поповнення запасів та підбиття підсумків їх роботи у морі. В Одеській області підрозділи реактивної артилерії Військово-морських сил Збройних сил України в рамках навчань провели практичні стрільби по надводним цілям з комплексів ракетних систем залпового вогню «Град». З'ясовувала мету навчань і наша знімальна група. З самого початку підрозділи реактивної артилерії Військово-морських сил України завершили злагодження та здійснили марш, а вже потім зайняли свої визначені бойові позиції. За легендою навчань, умовний ворожий десант розгортається у морському районі, перетинає державний морський кордон та підходить до берегів Одеси. Головна мета – знищення корабельного угруповування. Задача навчань – підготовка особового складу. Маршрути визначаються заздалегідь. Завдяки мобільності і вишколу особового складу, який складається в нас на 90% з контрактників, наші підрозділи здатні виконувати завдання будь-якої складності. Практику ми практикуємо майже 1-2 рази на неділю. Один із підрозділів виїжджає у нас, обов'язково відпрацьовує учбові стрільби, бо це підготовка особового складу, в першу чергу бойова. Перевагою реактивної артилерії є здатність виражати противника в дуже короткі строки та швидко міняти місце дислокації. Таким чином, ворогу вкрай важко визначити координати підрозділу та нанести удар у відповідь. Бойові стрільби допомагають спомнити то, чому мене вчили раніше, усовершенствуватися. Ну и обучать молодой личный состав. Нужно усовершенствоваться для того, чтобы мы стали сильнее. Самое сложное – научить их точно, точным наукам. То есть это математика в артиллерии очень важна, топогеодезия. То есть не все как бы к этому привыкли, но стараются. На самом деле нет невозможных. За результатами стрільб підрозділ вразив усі цілі та отримав оцінку добре. Ці боги війни можуть працювати з будь-якої позиції, на будь-якій місцевості. Вони – надійний та міцний захист нашого узбережжя від незваних гостей. На Одещині проходять заходи з протидії тероризму. Відповідно до плану підготовки військ в Одеському гарнізоні відбулися заходи, спрямовані на посилення охорони та оборони військових об'єктів на травневі свята. Головна мета – недопущення терористичних актів. За діями бійців спостерігали наші кореспонденти. Подібного змісту навчання конче необхідні та проводяться з регулярною періодичністю. А згадуючи трагічні події, що сталися в Одесі 2 травня 2014 року, такі заходи набувають особливої актуальності. Другий рік наша країна виконує завдання по освобожденню своєї території. Таким чином коло навколо наших товаришів в дужках зменшується. І таким чином опит локальних конфліктів протягом 20 років у світі показує, чим менше коло, тим більше диверсійно-розвідувальні сили проявляють себе за периметром цього кола. Тим самим проводять терористичні діяння, з котрими ми намагаємося вести свої антитерористичні дії.
Навчання проводилося у кілька етапів, на кожному з яких військовослужбовці частин військово-морських сил та сухопутних військ, використовуючи засоби маскування і імітації в пішому порядку та на бойовій техніці, відповідно до своїх функціональних обов'язків, відпрацьовували певний алгоритм дій, пов'язаних з локалізацією диверсійно-розвідувальних груп терористів, їхнім подальшим блокуванням, роззброєнням та ліквідуванням. Першим умовний напад на собі відчули військові моряки, проте підрозділ охорони штабу військово-морських сил дав їм належну відсіч. Військовослужбовці організували оборону військового містечка від диверсійних груп. Ми можемо не тільки як в пішому порядку здійснювати оборону та різні тактичні пересування, так і на техніці. Ми в повній бойовій готовності. Другий етап навчання, під час якого був залучений протидиверсійний резерв сухопутних військ Збройних сил України, відбувся на базі одного з військових містечок Південного оперативного командування. Ці протидиверсійні резерви із різних місць на даний час Одеського гарнізону найкращим шляхом могли прибути до того чи іншого об'єкта, де або не допустити терористичного акту, або на оборону. Якщо він вже допущено, локалізувати цей район проведення терористичного акту, замкнути коло і спільно з підрозділом Національної гвардії, Національної поліції або блокувати та примусити противника до здачі, або в разі неможливості знищити цього противника. До спільних дій залучалися представники різних видів сил, адже лише так можливо адекватно відреагувати на ті чи інші загрози. Оцінюючи рівень підготовки підлеглих, керівники навчання акцентували увагу на тому, що за плечима переважної більшості учасників є досвід бойових дій у зоні проведення антитерористичної операції, що своєю чергою додає їм впевненості та стає запорукою успішного виконання завдань за призначенням. Триває професійна підготовка водолазів військово-морських сил та морської охорони Державної прикордонної служби України. Наприкінці тижня на факультеті військово-морських сил Національного університету Одеська морська академія дипломи про успішне завершення курсів підготовки отримала група українських військових спеціалістів підводної справи. Особливості навчального курсу знає Ольга Магазинська. Два місяці наполегливого навчання і 22 військовослужбовців урочисто вишикувалися для отримання дипломів за кваліфікацію водолаз. Це вже третій випуск фахівців цієї спеціальності на факультеті військово-морських сил Національного університету Одеська морська академія. І сьогоднішній випуск – це дійсно фахівці, які пройшли теоретичну та практичну частину з практичним порушенням під воду і виконання своїх завдань за призначенням. До складу курсів входять представники різних структур від Нацгвардії, прикордонників, ну і більшість з них, звісно, це представники військово-морських сил України. Слухачі курсів впродовж навчання відпрацьовували різні види підводних робіт, в залежності від займаної посади та напрямку діяльності. Якщо це корабельний водолаз, то він навчається оглядати корпус судна. Якщо це спецпідрозділи, то проводити спеціальні водолазні роботи, аварійно-рятувальний загін, пошук затонулих об'єктів, підйом. Найскладнішим моментом підготовки, за словами інструктора, є відпрацювання поставлених завдань у реальних умовах морської підводної акваторії. Спускати людей під воду вже в умовах не басейну, де тепличні умови, скажімо так, і прозорість води, і температура води, а фактично вже в морі. Для Олександра навчання було складним, але водночас плідним і цікавим. У майбутньому він планує отримати дипломи інструктора та старшого інструктора. Крайне приємно і цікаво пролетіли ці два місяці, як на ентузіазмі як наших преподавателей, наших інструкторів, так і на ентузіазмі нашого колективу, який всіми своїми можливостями допомагав як і внутрі, так і організувати процес, щоб був максимальний толк як і для нас, так і, можливо, в перспективі для воєнно-морських сил. До кінця року у Вищому військово-морському навчальному закладі планується випуск ще однієї групи водолазів. Біль, що не вщухає. Одесити вшанували жертв Чорнобильської трагедії. Головні урочистості відбулися на Олександрівському проспекті біля пам'ятника одеситам-чорнобильцям. На мітингу реквіємі побувала і наш кореспондент.
Минуло 30 років зі спалаху зірки Полин, але наслідки тієї страшної аварії ми відчуватимемо ще довго, як і пам'ятатимемо тих, хто ціною власного життя і здоров'я став тоді на боротьбу з невидимим ворогом – радіацією. Безпосередні учасники тих жахливих подій – ліквідатори ядерної катастрофи, представники обласної і міської влади, духовництва, громадських організацій, військовослужбовці Збройних сил України, співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій, рідні і друзі загиблих поклали вінки та квіти до пам'ятника жертвам Чорнобильської трагедії. У кожного з них свій Чорнобиль, свій біль. Ігор Мартинюк у складі підрозділу протипожежної служби 9 травня 1986 року прибув до місця аварії для здійснення дозиметричного контролю проведення робіт. Кожна мить, проведена там, закарбувалася у пам'яті назавжди. Розвернули роботу, вспомнили навики армійської служби, почали міряти рівень радіації в містах проведення робот. Уровни, конечно, были, можно так сказать, смертельные. Но работать надо было. Помнится не то, что каждый день, каждый час, каждая минута того, что там делали. На урочистому заході були присутні і військові моряки, адже із зовсім немирним атомом вони зустрілися раніше Чорнобильської трагедії. За 8,5 місяців до Чорнобиля у нас був свій Чорнобиль, зовсім в другому уголку страны, тепловой взрыв ядерного реактора на подводной лодке К-431. Так вот, ликвидировали эту аварию. Один из них – это Александр Маркович Величко, начальник службы радиационной безопасности 4-й флотилии. И потом его опыт был востребован через 8,5 месяцев на ликвидации аварии в Припяти. Чимало одеситів взяли участь у ліквідації наслідків аварії на 4-му енергоблоці Чорнобильської АЕС. Пожежники, військовослужбовці, лікарі, представники інших професій. Мене призвали туди по гражданській обороні. Як врач я служив в Старих Соколах. Це недалеко стояла наша військова частина. Вот. І задача, наприклад, моя була, це слідити за состоянием здоров'я подчиненных. Бывало так, что вообще рабочий день длился 20 минут. Ехали дольше и возвращались, чем работали. Ну, все это было связано, конечно, с высокой радиацией. Продовж заходу ліквідатори ділились спогадами, а рідні й друзі загиблих свій біль і шану втілили у піснях і віршах, присвячених героям Чорнобиля. Чорна дата весни, 26 апреля, носим к могилам цветы. За 30 лет не сумели павшие вас позабыть. За 30 лет вас сильнее будем мы помнить и чтить. 30-та річниця масштабної за своїми наслідками техногенної катастрофи, яку весь світ знає як Чорнобильську трагедію, згадали і у Військово-морських силах України. Командування, викладачі та вихованці Військово-морського ліцею влаштували захід пам'яті та вшанували героїв-ліквідаторів. Ми – атомні заложники прогресу. Вже в нас нема ні лісу, ні небес. Так і живем від стресу і до стресу. А бетку смерті маємо – АЕС. Ліна Костенко. Чорний день цієї трагедії хвилюватиме людей ще довгий час, адже Чорнобильська катастрофа чорною плямою лягла на нашу землю. Пам'ять про неї гірка, адже ще багато сторіч вона буде нагадувати нашому народу про свої жахливі наслідки. По-перше, не треба пам'ятати тих людей, які віддали життя, зазнаючи, наскільки небезпечний оцей дужках мирний атом, і люди без оглядки кинулися у вирву цієї пожежі, віддали своє життя за майбутнє, знову ж таки, чесно виконавши свій обов'язок і послуживши тим самим прикладом для нашої молоді, яка сьогодні вже виховується. Для вихованців військово-морського ліцею події 30-річної давнини знайомі лише з розповідей вчителів та родичів. Я багато чув від рідних, які розказували, що сталося. Від вчителів, ну, в кожного були свої версії. Шкода тих людей, які загибли, але вони загибли за свою країну, які не дали
поширюватися радіація. І зараз потрібно пам'ятати ці дні і згадувати тих людей, які віддали своє життя заради нас. Для них це вже історія, адже ці хлопці ще не народилися у той час. Далека і одночасно близька, тому що це наше спільне минуле, хоч і трагічне. Вони прониклися і кажуть, що це дуже велика, що люди принесли себе в жертву, коли вони поїхали і це зробили. На жаль, ті люди не знали, куди вони до кінця їдуть. Оце саме, мені здається, саме сумне в цій всій історії. Вони не були готові, в них навіть не було нічого захисного. І відповідно до цього вони проникли з цією жертвою, яку вони зробили. Ці хлопці – нащадки тих, хто віддав своє життя, захищаючи нас від страшного атому. Жертовність, героїзм та відданість своїй країні – найкращий приклад для наслідування нашим майбутнім захисникам. Одеські студенти-медики склали військову присягу на вірність українському народові. Студенти старших курсів Одеського національного медичного університету, які пройшли навчання за програмою підготовки офіцерів запасу, склали військову присягу на вірність українському народові. Урочистий ритуал відбувся у військовій академії. Актуальність цього заходу дуже велика. На сьогоднішній день, коли розпочалась війна, виникли проблеми з організацією медичного забезпечення цього збройного конфлікту. На першому етапі не вистачало медичних працівників, в тому числі і лікарів, які надавали медичну допомогу. Ці на сьогоднішній день 24 студенти – це майбутнє Збройних сил України. Опанувавши професію військового лікаря, випускники курсів отримали теоретичні та практичні заняття загальновійськової підготовки, медичного забезпечення та захисту. Займалися ми 6 месяцев. С сентября месяца у нас началась подготовка, прошли медкомиссию. Вот. Каждую субботу у нас были занятия. Нам преподаватели приезжали с Киева, преподаватели, одесские преподаватели постоянно с нами занимались. Вот. Ну вот сегодня самый ответственный день, наверное, на этой подготовке нашей. Мы очень счастливы, очень рады, что приняли присягу. 11 випускників цьогорічних курсів виявили бажання продовжити своє навчання у Військово-медичній академії Збройних сил України. У Збройних силах України відбулись комплексні практичні заняття з нагоди Всесвітнього дня охорони праці. В Одеському гарнізоні на базі військової академії за участю офіцерів та курсантів відбулися заняття щодо забезпечення безпеки військовослужбовців в умовах повсякденної діяльності. Головний наголос в ході занять робився на наочність демонстрації наслідків порушення техніки безпеки. Заходи з нагоди відзначення Всесвітнього дня охорони праці відбувалися у Збройних силах України протягом всього тижня. Головною темою стала профілактика стресових ситуацій на робочому місці, що й запорукою безпеки праці та належного виконання обов'язків військової служби. На одному з таких занять, яке відбулося в Одеській військовій академії, курсанти знайомилися із вимогами техніки безпеки під час проведення занять з експлуатації озброєння і військової техніки, роботи з отруйними рідинами, використання електричних приладів, а також на заняттях із спеціальної підготовки. Якщо, допустимо, людина не буде навчена по тій роботі, яку вона повинна виконувати, не буде знати особливості техніки, яку вона експлуатує, і заходи безпеки, які вона може порушити, то вона може не тільки собі нанести яку шкоду, але й людям, які оточують в цей час її, або ту територію, на якій використовується цей об'єкт підвищеної безпеки. В ході занять були продемонстровані дії особового складу щодо надання першої долікарської допомоги військовослужбовцям, що отримали травми. Використовуючи різні допоміжні засоби, майбутні офіцери могли наочно переконатися у важливості дотримання вимог техніки безпеки. Тематика занять передбачала максимальне охоплення об'єктів, на яких військовослужбовці роблять типові помилки, нехтуючи елементарними вимогами безпеки. Ми на практиці вчимося, як правильно в майбутньому, коли ми будемо офіцерами, начальниками, розвертати, тобто все підключати, навчати особовий склад.
Навчання особового складу, в першу чергу молодого поповнення безпечним прийомом та способом виконання своїх службових обов'язків, запобігання аварійних ситуацій та передумов загибелі і травматизму особового складу під час обслуговування озброєння та військової техніки обов'язково сприятиме збереженню життя і здоров'я військовослужбовців та працівників Збройних сил України. Одеський дошкільний навчальний заклад «Джерель» – це насправді є джерелом національного виховання. Напередодні Великого дня малеча власноруч виготовляла писанки і крашанки та дізнавалася про витоки українських великодніх традицій. Спостерігала за копітким і відповідальним процесом і наша знімальна група. Приготування до Великого християнського свята колектив і вихованці дитячого садочку «Джерельце» 59-го будинку офіцерів розпочали заздалегідь. Вихователі урочисто прикрасили кімнати для занять та розповіли дітям про сутність свята Пасхи, традиційні вітання та різновиди писанок. Наша ціль, щоб наші дітки наслідували ті традиції, культуру українського народу, про історію, про нашу землю, про рідний край, щоб вони все те, чому ми їх вчимо, щоб вони передавали своїм дітям. Перш ніж розпочати творити, дітки попросили Божого благословення, прочитавши дитячу молитву. Взявши пензлики та фарби, малеча взялася до справи. Допомагали їй у цьому цікавому процесі не лише турботливі вихователі, а й батьки, які прийшли підтримати своїх синів і донечок. В нашому садочку знаходяться дітки військовослужбовців і працівників Збройних сил України. Я хочу сказати, що дуже багато батьків – учасники АТО. Ми розуміємо, що це таке, і намагаємося наших діток виховувати так, щоб вони були настоящими патріотами нашої країни. Розмальованими писанками і крашанками дітки не лише порадують своїх батьків, а й українських захисників. Ми сьогодні красимо яйця к празднику Пасха. Ми це писанки готуємо для солдатів і дваток. Завдяки працівникам і вихованцям садочку «Джерельце» ці дитячі обереги, в які було вкладено так багато праці і душевного тепла, стануть чудовим подарунком військовослужбовцям на сході країни, зігріваючи серця українських захисників. Таким побачили цей тиждень наші кореспонденти. Більше інформації на нашому каналі в YouTube та на сторінці телерадіостудії Міністерства оборони України «БРИЗ» у соціальній мережі Facebook. Бажаємо всім миру і злагоди, будьте здорові і до зустрічі наступного тижня.